спільно з управлінням соціального захисту територіальним центром відпрацьована така послуга, як соціальні таксі. Таксі «Надія», які будуть перевозити саме за викликом працівників територіального центру, тобто вони як будуть такий керуючий орган, керувати викликом таксі, щоб не було зловживань, саме тих людей, які цього потребують. Тобто це будуть візочники, інваліди, ну і ще можливо категорія, яку обслуговує територіальний центр, саме за потребою там в лікарню, в установи соціального захисту. Будуть випадки, коли в цьому договорі буде обговорено і одиничні випадки безкоштовні, якщо це соціальне таксі, то буде десь така, ми домовились на 50% вартість проїзду, тобто практична компенсація бензину, невеличка амортизація. На цій неділі цей договір буде підготовлений і ми будемо давати міському голові його на погодження.